Без військової техніки, параду та жодної команди від Верховного Головнокомандувача. 28-му річницю Незалежності України на головній площі країни відзначили в новому форматі «Ході гідності», режисером якої був відомий український кліпмейкер Алан Бадоєв. У своїй промові Володимир Зеленський так і не назвав, із ким Україна нині воює. Але, щоб перемогти, закликав єднатися. 1500 дітей, кілька сотень військових, рятувальників, поліцейських, медиків, вчителів та родичів загиблих героїв від Майдану Незалежності прийшли до Європейської площі. Президент до колони не долучився, але проанонсував, 29 серпня відтепер стане днем пам'яті захисників України, які загинули у боротьбі за незалежність України. Зрештою, цей указ він і підписав. Більше розповість Леся Головата. За годину до офіційних святкувань Дня Незалежності сотні дітей білосніжною гамірливою юрбою заповнюють алею героїв Небесної Сотні. Кожному роздають у руки прапорець, синьо-жовту стрічку та білі квіти. Мені дали білий, щоб було красиво, мабуть. А квіти для чого? Мамі можна дати. Свято українців. На місцях масових розстрілів під час Революції Гідності малеча розмальовує долонями інсталяції. Пофарбовані в біле щити беркутівців, карту України та пожежну автівку, яка в 14-му перегороджувала дорогу. Роком Русь! А богунівці, курсанти військового ліцею, не покладаючи рук і паличок, злагоджено репетирують. Нас відпускають з звільнення до 26-го. Тобто ви просто звідси роз'їжджаєтеся? Так, да, по закінченню ходьби ми йдемо в ліцей, передіваємося і виїжджаємо. Діти на горі, 300 військових унизу на Майдані чекають на президента. За останніх 5 років армійці вперше святкують без військової техніки та параду. Формат дуже хороший. Наша військова техніка покаже себе там, де вона має показати – на полі бою. Тут ми покажемо просто свою відданість вітчизні. Правду? Мені краще. Менше ходити придеться. Тренувалися довго? Ні. А заощаджені 300 мільйонів гривень Володимир Зеленський розпорядився роздати військовим на премії. Ми отримали 1000. І всі отримали 1000. Відзначати 28-му річницю Незалежності президентська пара починає хвилиною мовчання, сторазовим биттям у дзвони та покладанням квітів. Так вшановують пам'ять усіх, хто загинув на Майдані та війні. Гімн України співають із різних локацій на різні лади. Є не лише гімн. В житті варто бути таким, як ти є, і правду казати одразу в лице, і вільно думати, і наповно дихати. У всесвіті першому черзі дешаться ти. Ой, манекен, бай, знати себе. Промові Володимир Зеленський метафорично та просто пояснив ситуацію на Сході. Начебто сусід викрав одну дитину, виробив їй інше свідоцтво про народження, а іншу закрив у кімнаті з озброєними конвоїрами. Але ім'я сусіда так і не назвав. Щоб перемогти, закликав українців єднатися. Кожного з нас розривається серце. І будь-які перемоги чи здобутки неповноцінні, адже наша родина неповна. Та настане день, і ми обов'язково зберемось разом, бо голос рідної крові переможе. Одному з тих, хто боровся за перемогу, Володимир Зеленський посмертно присвоїв найвище звання Героя України – старшому солдатові Андрієві Волосу. Військовий із 15-го року в складі 24-ї механізованої бригади служив на передовій. А торік у червні, під час бою біля селища Південний, прикрив собою пораненого офіцера і загинув від снайперської кулі. Я на той момент проживала в Рівному, і до мене мама їхала, щоб мені сказати про це. Ну, не хотіла, щоб я сама лишилася. В першу чергу це згадка для сина і для внука.
Від Майдану Незалежності, хода гідності, з військових, рятувальників, поліцейських, медиків, освітян та родичів загиблих покрокувала до Європейської площі. Президент залишився і пішов по-англійськи. А глядачі на Хрещатик навпаки почали підходити. Багато краще, ніж моє суб'єктивне бачення. Тому що задіяні діти, задіяно, знаєте, все якось сучасно. Коли по Хрещатику йде техніка, в цьому мало чогось такого, знаєте, щасливого майбутнього. Військовий парад в прошлому році. Більше солдатів було, більше ветеранів було. Для мене важливіший військовий парад, тому що то гідність нашої нації. А от шоу мені не цікаво. Я хочу побачити людей, котрі гідні моєї уваги. Місця, на яких ще півгодини тому стояли запрошені гості на офіційну ходу гідності, уже зайняли люди із прапорами у вишиванках. Усі вони чекають на другий неофіційний марш захисників України. Леся Головата, Валентин Стрільцов, 5 канал.